Доброго ранку всім. Це мамка в мене такі, бачите, рози красиві. Це третій день в селі. Така красота. Це гудить. Дід зробив такий колодязь. Огород поливає. То в нас яблунька росте красива. Ну, вона щось роде. Получається через год. Ну, яблука такі смачні, смачні тут. Це семеренка. А що через год, я не знаю. Вон, дружбан. Зарив уже. Зараз віднесу. Лежи на столі. Я зараз поднесу. На ципку сидить, ципка не знімаємо, дружбана. Трава сохне, вітер на вулиці дме. Хто там, писатель? Кому що не нравиться, не дивіться. Все на місці тут. Красиво. Бачите, дрова класно зложені. Винні. Огород на місці, ну дождя немає, включили полив. Ну сьогодні трохи пасмурно. Ну дождя немає. Зараз буду полуничку собирати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це в нас бочка воду туди наливаємо, щоб поливати. Такі в нас красоти. Воно вдалі там картошку поливаємо. Вона вже цвіте, але дождя немає, щоб родила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тільки ті, що пишуть погані коментарі, я їх все одно удалю. Вон мамка йде. Це та жіночка, яка все тут робить. А їй ніхто не допомагає. Це так. Мамк, чуєш? Я розказую, що ти одна робиш, а всі остальні ледачі. Я розказую. Що? Ладно, не буду.